17 на годиннику. Ви дивитесь новини на Суспільному. З випуском у студії Надія Панасюк. Моє шанування. У Волинську обласну інфекційну лікарню госпіталізували другу пацієнтку з підозрою на коронавірус. Про це Суспільному телефоном розповів директор інфекційної лікарні Руслан Морочковський. З його слів, жінка-жителька Каменя-Каширського повернулася нещодавно з Венеції. До медиків звернулася самостійно. Зі слів медика, нині жінка ізольована в окремому боксі. У неї взяли необхідні аналізи, їх направили до Києва. Нагадаємо, учора в обласну інфекційну лікарню звернулася перша на Волині жінка з підозрою на коронавірус, яка повернулася з Італії. Результатів її аналізів поки немає, каже Руслан Морочковський. На них чекають сьогодні ввечері. І продовжуємо випуск. У Луцьку скасували масові заходи. Таке рішення ухвалили члени виконкому на позачерговому засіданні, аби запобігти поширенню коронавірусу. Про це сказав начальник управління охорони здоров'я обласного центру Володимир Лотвін. Начальниця міського управління освіти Зіновія Лещенко розповіла, упродовж останніх 5 років повністю призупиненого виховного і освітнього процесу в обласному центрі не було. Відсьогодні дитсадки зачинені. Це перша школа Луцька. У коридорах і класах порожньо. Вчителька 2-го Б-класу Світлана Попович каже, що працює над завданнями для школярів. Нас роботи, звичайно, вистачає, але найважче дітям. Діти працюють дистанційно з батьками, завдання вже подано. Але це буде ще важче, ніж працювати просто в класі з дітьми. Просто бачити очі і бачити їхнє розуміння, наскільки вони розуміють матеріал. А дистанційно, можливо, для старшокласників це добре. А для початкових класів – ні. Крім уроків, відмінили і додаткові заняття, розповіла заступниця директора школи Світлана Бондарук. Ніякі факультативні заняття, спецкурси не проводяться в стінах школи. Так само не проводяться ніякі факультативні заняття в межах міста. У дитсадок номер 2 «Сонечко» батьки дітей не привели. Працівники проводять дезінфекцію у групах, на кухнях та в санвузлах, розповіла директорка Людмила Назаренко. Припинити заняття у школах і дитсадках Луцька до 3 квітня члени міськвиконкому вирішили відповідно до постанови уряду, каже секретар міськради Григорій Пустовіт. Прийнято рішення виконавчого комітету про певні обмеження, пов'язані з тим, щоб не допустити розповсюдження цього вірусу. Це буде розповсюджуватись і на освітянські заклади, школи, садочки, позашкільні заклади, спортивні школи, інші, на заборону проведення різних масових заходів, в тому числі заходів культурного плану, заходів спортивних і так далі. Це рішення є обов'язковим для всіх суб'єктів підприємницької діяльності, які розташовуються в нашому місті. Як розповів керівник міського управління охорони здоров'я Володимир Лотвін, керівникам професійно-технічних і вищих навчальних закладів рекомендували припинити навчання від сьогодні. Заборонити проведення всіх масових заходів, у яких бере участь понад 200 осіб, крім заходів, необхідних для забезпечення роботи органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Спортивні заходи дозволяється проводити без участі глядачів або вболівальників. Призупинити роботу театрів, кінотеатрів, музеїв, оздоровчо-тренувальних центрів та проведення культурних заходів. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. Нагадаємо, від сьогодні в усіх закладах освіти Волині припиняється навчання. Начальниця освіти, науки, молоді облдержадміністрації Людмила Плахутна розповіла, вихованці, учні та студенти не відвідуватимуть навчальні заклади. У Луцькому національно-технічному університеті від сьогодні тимчасово призупинене навчання. Про це журналістам Суспільного розповів доцент кафедри будівництва та цивільної інженерії Петро Біскуп. Викладачі в телефонному режимі надаватимуть рекомендації щодо навчального матеріалу студентам. У приміщеннях університету чергуватимуть працівники факультетів, каже він. Навчання відновиться 3 квітня. У Волинському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка скасували 15 вистав. Про це розповів директор театру Анатолій Глива. Перенесли на невизначений термін 2 концерти. Усі міжнародні пункти пропуску, роботу яких контролює Луцький прикордонний загін, працюють у звичному режимі, сказала речниця Луцького прикордонного загону Оксана Петрів. Детальніше про карантинні заходи розкажемо у вечірніх випусках новин.
Далі до інших тем. Обласна військово-лікарська комісія розпочала роботу напередодні, 10 березня. Про це розповів її голова Анатолій Рудь. За перший день обстежили 80 призовників. Окремих відправили на дообстеження у медичні заклади області. Сьогодні на обласний збірний пункт приїхало 23 призовники з Горохівського району. Деталі у матеріалі Петра Юровчика. Це призовники із Горохівського району. Юнаки районними медкомісіями були визнані придатними до військової служби. Нині заключний етап – проходження обласної військово-лікарської комісії. Мені легко пройти медкомісію. Я здоровий. На Волині хотів би служити, щоб ближче додому було. По вуху, горлу, носу в нас таких зауважень немає. Тому що в нас майже всі придатні в основному. Зараз хронічних таких гайморітів, як колись раніше було, зараз практично немає. Тому що обізнаність населення більша, лікується вчасно і таких хронічних нема. Більша схильність є до алергічних всяких ринітів, ну вони придатні до військової служби з такими з певними обмеженнями. Дмитро Волошин – 19-річний призовник із села Жабче Горохівського району. Хлопець розповів, за професією тракторист-машиніст широкого профілю. В армії, каже, хотів би бути водієм. Здоров'я дозволяє. Навіть сам роздумував раніше, що чи йти, чи не йти. Якось раніше бажання не було, а потім появилося. Знаю, що почали забезпечувати нормально. Бачив по новинах, вдягають, кормлять солдатів. Нема нічого поганого в армії. Хлопці, одні туди, одні ось цього кабінету сюди. Сьогодні привіз 23 чоловіка на перший медичний огляд в стані. Бажаючі всі в армію, тут немає. Всі старші возраста в першу очередь йдуть. І три у чоловіка в вищі воєнні навчальні заклади. Обласна військово-лікарська комісія розпочала роботу напередодні. Триватиме вона до кінця червня. Як розповів її голова Анатолій Рудь, у складі комісії 9 лікарів. Додав, є призовники, які потребують більш ретельного обстеження в обласних лікувальних установах. Поширені це кістково-м'язової системи, це ви бачите, ми дивимося і плоскоступість, і сколіози. Далі йдуть серцево-судинна система захворювання. Дуже багато у нас останні роки це захворювання очей, пов'язано з тим, що, бачите, комп'ютеризація. Придатних за станом здоров'я до служби призовників розподіляють за родами військ. Заступник обласного військового комісара Юрій Кучер розповів, призовна кампанія стартує 1 квітня і триватиме до 30 червня. До Збройних сил та інших військових формувань, за його словами, поки не визначена чисельність юнаків, яких призвуть. За попередніми даними, це приблизно до 700 юнаків з Волині, додав військовий. Законом України про військовий обов'язок та військову службу визначено призовний вік від 18 до 27 років. Попередніх 3 роки, з 17-го року починаючи, указом президента визначалось з 20 років призвати. Заступник обласного військового комісара Юрій Кучер розповів, хто має право на відстрочку від призову на строкову військову службу. Призовники, які навчаються в вищих військових навчальних закладах, в вищих навчальних закладах на денній формі навчання, в професійних технічних навчальних закладах першого, другого рівня акредитації до досягнення ними 21-річного віку, за сімейними обставинами. Про звільнення від призову за станом здоров'я переважна більшість, які не придатні до військової служби, призовники, які отримали військове звання офіцерське або спеціальне офіцерське звання. Юрій Кучер каже, призовникам, які не з'являються до призовної дільниці, передбачена адміністративна відповідальність. Призовникам, які не з'явилися для відправки у військову частину, каже військовий, можуть до 3 років позбавити волі. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь. Цю інформацію випуск завершуємо. Повна інформаційна картина дня до вашої уваги вже о 19:00. До зустрічі.